Екватор робочого тижня, 14 вересня на календарі, а також 203-та доба повномасштабного вторгнення військ РФ до України і черговий день краху кремлівських планів загарбати вільні і нескорені українські землі. Так, за один тиждень контрнаступу на Харківщині Україна вже визволила 3800 квадратних кілометрів території. Синьо-жовтий стяг повернувся до понад 300 населених пунктів. Окупаційне ярмо скинули понад 150 тисяч українців, про це кажуть у Міноборони. Заступниця міністра наголошує, що йдеться лише про ті населені пункти, які повністю пройшли усі заходи з перевірки безпеки. Тож справжні цифри удвічі більші. А ще в Міноборони твердять, що на відміну від ворога українське військо ретельно планує операцію, а не закидує супротивника гарматним м'ясом, як це від радянських часів звикли робити у Кремлі. І почавши рух, ЗСУ не планують зупинятись. Не мають наміру зупинятись і українці, які щодня, кожен на своєму фронті робіт, підтримує свою армію, тим самим не вважаючи таку вже довгоочікувану перемогу. Всі ці 203 дні війни впевнено тримає свою інформаційну варту і увесь колектив телекомпанії «Візит», аби ви завжди знали про головне. І перш ніж перейти до новин дня сьогоднішнього, нагадаю, дивіться нас по буднях тричі на день о 12-й, 18-й та о 20-й 40. З вірою у Збройні Сили прямуємо далі. І слава Україні! Доброго дня всім. Минула доба в Кременчуцькому районі, місті Кременчук та місті Горішні Плавні минула відносно спокійно. Резонансних подій, надзвичайних ситуацій, які мали б дуже важливий характер, слава Богу, не зафіксовано. Сьогодні я хотів би повідомити, що виплати субсидій, пільг і всіх державних допомог, які передбачені жителям Кременчуцького району за серпень місяць, на сьогоднішній день виплачені в повному обсязі. Якщо брати пільги і субсидії, то їх виплачено в розмірі 7 791 490 гривень. Це по всім територіальним громадам Кременчуцького району. І державні соціальні допомоги виплачені в розмірі 43 мільйона 990 тисяч. Таку соціальну допомогу на території Кременчуцького району отримали 20 тисяч 419 осіб. Якщо брати в розрізі колишніх районів, то колишній Кременчуцький район, кількість осіб, які отримала допомогу, така 1704, в Семенівському районі 1576, Глобинський район 2454 чоловіка, і окремо Автозаводський і Крюківський район 7490 осіб і 3809 осіб. Також всі ви знаєте, що опалювальний сезон розпочнеться як в Кременчуцькому районі, так і в всій Україні, коли температура зовнішня буде відповідати показникам 8 градусів і буде триматися на протязі 3 діб безперервно. Підготовка до опалювального сезону триває, роблять всі служби все можливе для того, щоб цей опалювальний сезон розпочався вчасно. І хочу запевнити всіх жителів Кременчуцького району, всі дуже відповідально відносяться до цієї роботи і всі максимум зусиль прикладують для того, щоб опалювальний сезон розпочався по графіку і вчасно. Також станом на 14 вересня 2022 року на території Кременчуцького району зареєстровано 53 308 осіб в центрах соціального захисту. Всі ці люди отримали на даний час необхідні виплати, які передбачені діючим законодавством, і наша держава всі соціальні зобов'язання перед громадянами, як і жителями Кременчуцького району, які, що стосується виплати соціальних допомог і пільг, так і перед людьми, які вимушені були переїхати тимчасово на територію Кременчуцького району, всі виплати проведені вчасно. І люди матеріально забезпечені такими виплатами. Станом на сьогоднішній день ми маємо в агропромисловому секторі такі показники. Всі ви знаєте, що збір ранніх зернових закінчився. Зараз триває збір пізніх зернових культур і триває посівна кампанія щодо посіву озимих культур на слідуючий рік. Погодні умови зараз не дуже сприятливі, тому такі кампанії тривають до цих пір. І коли буде закінчено посів озимих культур, ми вам однозначно всім повідомимо. Повідомимо, яка площадь засіяна, повідомимо, які культури засіяні.
На ланах сьогодні залишається соя, сонячник і кукурудза в більшості. Днями під час брифінгу міського голови журналісти запитали, чому не працюють школи естетичного виховання, музичні школи. Була відповідь про те, що Кременчуцька районна військова адміністрація не погодила їм таку працю. Чи має відношення Кременчуцька районна військова адміністрація до цього? Чи вони самі мають це робити? Чи військова обласна адміністрація? Військова адміністрація може погодити початок освітнього процесу і взяти на себе таку відповідальність тільки в тому випадку, коли депутати відповідного рівня, наприклад, міського, приймуть рішення про відновлення навчального процесу, виділять кошти, зроблять роботу, облаштують найпростіше укриття, облаштують протирадіаційні укриття, відремонтують ті, що є в наявності. І коли буде відповідна робота проведена, тоді виїжджають служби ДСНС, Держпродслужби і інші служби і дають оцінку результатам роботи. Але якщо Кременчуцька міська рада звертається до військової адміністрації просто з листом, прошу погодити навчальний процес, то такий навчальний процес ніхто погоджувати не буде. Причина дуже проста. Щоб таке погодження отримати, треба провести роботу. Але якщо профільні заступники не в змозі організувати таку роботу, то таким заступникам треба давати відповідно оцінку. Станом на сьогоднішній день з 12 громад, які є на території Кременчуцького району, 8 громад розпочали навчальний процес в режимі офлайн. 4 громади – це Кременчуцька міська громада, Козельницька міська громада. Взагалі жодним чином освітній процес не розпочали. Навіть депутати на сесії останній проголосували за те, що процес буде виключно в режимі онлайн. Іншими словами, Кременчуцька міська рада навіть не намагалася дати альтернативу батькам щодо відновлення такого процесу. Такої альтернативи немає в Кременчуку, такої альтернативи немає в Козельщині. І по одній школі запустили Глобинська міська громада і Піщанська територіальна громада. Так от, щоб зрозуміти, чому так відбулося, ми пропонуємо заслухати профільних заступників на чергових сесіях і дати оцінку роботі таких заступників. Щоб було людям зрозуміло, чому ніхто не організував процес відновлення навчання. Я знаю, що в Кременчуку профільний заступник – це Усанова, пані Усанова. В Глобино профільний заступник – це пані Авраменко. В Козельщині, на жаль, зараз заступників сільського голови немає. І в Піщаному також є свій профільний заступник. От треба, щоб люди запитали, чому в цих громадах не відбулися навчальні процеси. Але я наголошую, що це не обов'язково, щоб діти йшли в школу. Але батьки повинні бачити, яку альтернативу їм пропонує влада. В моєму розумінні, влада повинна забезпечити надання такої альтернативи. От, можливо, хтось хоче дітей в школу повезти. І це рішення будуть приймати виключно батьки. Але вони повинні бачити, що в громадах робиться, яку альтернативу їм дає влада. А якщо такої альтернативи немає, і просто керівники громад звертаються з письмами, дайте дозвіл на погодження освітнього процесу, ну це, я вважаю, просто перекладання відповідальності з больної голови на здорову, як кажуть. Все, інших варіантів немає. А депутати 22 серпня, да, прийняли рішення, що вони будуть навчальний процес в режимі онлайн. Це рішення не оприлюднено на сайті міської ради. Ну, я його не бачив. І на 12 шкіл вони виділили 2,4 мільйона на даний час. Це депутати Кременчуцької міської ради. Але жодна робота по відновленню і ремонту найпростіших укриттів на території Кременчука ніхто не проводив. Навіть попри це. Доброго дня. Продовжуючи цю тему щодо початку навчального процесу, хочу зазначити слідуюче. Ми нещодавно відвідали 3 об'єднаних територіальних громади, а саме Градівську, Семенівську і Оболонську. І що хочу зазначити. Перше, бомбосховище майже в кожній школі зроблено. Враховуючи те, що коштів не вистачає, але вони зроблені. Силами батьків, силами депутатів цих об'єднаних територіальних громад. І
якщо відверто кажучи, мене дивують ті факти, що є заможні громади, де належним чином ці бомбосховища не зроблені. Що таке бомбосховище? На постійних нарадах з керівництвом області, де я особисто був присутнім, наголошувалося на те, що укриття повинно бути просте. Два виходи, а все інше – влада обласна і всі інші служби будуть допомагати. Тобто нема такого порозуміння, що бомбосховище – це лише, відповідно до ДБН, повинна бути висота така-така-така. Його треба поступово робити. Але я був приємно вражений тим, що це зроблено в, якщо так можна сказати, в не дуже заможних об'єднаних громадах. І дуже прикро, що це не зроблено належним чином в заможних громадах Кременчуцького району. Щодо організації навчальних процесів. Кожного голови об'єднаної громади є заступники, котрі профільні, котрі відповідають безпосередньо за налагодження навчального процесу. І я вважаю, що там, де належним чином це не організовано, треба звертатися до або голів, або до профільних заступників конкретно взятого ОТГ. Тому що ні військова адміністрація, ні районна рада, ми такі питання вирішити не можемо, тому що в нас є місцеве самоврядування, в державі воно є. І це право людей вибирати владу, право людей вимагати від влади вирішення тих чи інших завдань, які покладені на органи місцевого самоврядування. Друзі, такий чудовий день, йде дощик, ось, але нам тепло. Знаєте чому? Тому що ми з Нової пошти отримали ось такі дуйчики. Три дуйчики, Жень, покажи, котрі ми передамо нашим хлопцям. Я вже казав раніше, вони їдуть на деокуповану територію, і там фактично нічого нема. Ось, за дуйчики дуже дякую пану Володимиру з Києва. Він відгукнувся на наш призив і одразу їх купив та надіслав. Друзі, ну продовжуємо збирати ми також і карімати, спальники, якщо є можливість, портативні горілочки потрібні також. Ну і якщо у когось є змога придбати невеличкий генератор, то буде ще зовсім круто. Формуємо вантаж далі і будемо передавати найближчим часом нашим хлопцям. Звітуємо, відгрузили ми ППОшникам, нашим хлопцям, ще партію енергетики. Тут і редбулчик, вон бачите, і смаколики, снікерсів, дві упаковки. Тут у нас солодке принесли, тут у нас, значить, кава, чай, енергетик. Тут також енергетик, багато енергетика. Сержик каже, говорить, Олежа, я думав один раз. Я кажу, ні, говорю, тут ще треба буде приїжджати. Так, і ще, Льош, допоможи, друже. Тут передали два дощовички отаких от. Якраз зараз по погоді. Що скажеш, Сержик? Це файно. О, ну супер. Так, ну все, добре. Запакували, збираємо далі, друзі, усім дякую. Я Василюк Альвіна Івановна. Угу. І Ткаченко Любов. А я Ткаченко Любов Миколаївна. Ага, да. І скажіть, що ви назбирали? Ось у нас тут повнісінький автомобіль. Це співачки з ансамблю «Любава». Так. Керівник Шаповал Василь Юменович. І друзі допомагали, і в общем, хто чим міг. Тим і помагали. Ви допомагали. Великі молодці, да. Ми пам'ятаємо ваш ансамбль, ви допомагали нам неодноразово з поїздками, збирали гроші, да, на схід країни, коли ми їздили в гарячі точки, да. А скажіть, що ви зібрали там? Спідню, да? Що там постільне? Носочки, ага. Труси, майки, нові, угу. Нові. Зможемо, чим зможемо, будемо допомагати. Да, все для перемоги, все для нашого війська. Обов'язково. Да, поближче до перемоги. Да, щоб скоріше цих орків з нашої землі вибити усі. Да, а вам, правильно. Дорогенькі, здоров'я, благополуччя, щоб ви їхали і верталися здоровими і живими. А дякую. Ми будемо вас ожидати і будемо, чим зможемо, будемо допомагати. Дякую вам велике, вам також бажаю міцного здоров'я та усім нам перемоги. Спасибо. Да, слава Україні. Героям слава. Героям слава.